північна частина древньої Елади. Був літній світанок 250 року до нашої ери. На поляні серед густого лісу з'явився юнак. Він сів на камінь і зняв з плеча невідомий нікому предмет. Юнак ударив по струнах, і полинули звуки, яких ніколи не чули ні звірі, ні жодна людина. Вони пробуджували якісь дивні відчуття і владно притягували до себе, заставляючи забути вироблені віками страх, обережність і ворожнечу. Юнак виливав все, що переповнювало його душу, не дбаючи про слухачів, а їх з кожною миттю ставало все більше і більше, навіть дерева піднялись. І здавалось, ось-ось ступлять назустріч юнаку. Музиканта звали Орфей. Палко кохав Орфей юну, прекрасну Евридіку, і силі його любові не було рівних. Але швидко минули дні щастя. Отрута змії увірвала життя Евридіки. Довго оплакував Орфей смерть коханої, і плакала вся природа, слухаючи його сумну музику. Щоб розвіяти горе, вирушає Орфей у мандри. Але ніщо не втішає його, тоді вирішив він спуститися в підземне царство душ померлих, щоб ублагати владику Аїда і дружину його Персефону повернути йому кохану. Своєю музикою зачарував Орфей перевізника душ померлих Харона, який переправив його через темні води священної ріки Стікс. І навіть лютий пес Цербер пропустив його. Зачарував Орфей все підземне царство. І заприсягся бог Аїд, що виконає прохання співця. І мовив Орфей: «Я прийшов сюди благати тебе, щоб відпустив ти на землю мою Евридіку. Поверни її до життя. Дай їй ще хоч трохи пожити на світі, насолодитися сонцем і моєю любов'ю, адже вона зійшла в твоє царство такою юною». «Гаразд, Орфею», – відповів Аїд, – «веди її до життя. Але пам'ятай, за тобою піде тінь Евридіки, озирнешся, і тут же вона зникне і назавжди повернеться в царство тіней». Щасливий повертався Орфей з Евридікою додому. Але не послухав богів, озирнувся. Евридіка тут же зникла у царстві темряви. Немов скам'янілий стояв Орфей. Йому вдруге довелося пережити смерть коханої і виною. Був він сам. Розпач охопив Орфея. Здавалося, життя покинуло його. Минали роки, але Орфей залишався вірний своїй Евридіці. Всю свою тугу він виливав в піснях і грі на золотій кіфарі. Одного разу в
день свята Вакха побачили його розлючені вакханки. «Ось він! Ненависник жінок!» – закричали вони, і градом полетіло в співця каміння. Упав Орфей на землю. Вакханки розірвали його тіло, а голову і золоту кефару викинули в бистрі води ріки Гебру. І, о чудо, струни запривіли! Золоту кефару боги помістили на небі серед сузір'їв. Душа Орфея спустилася у підземне царство темряви, і знову великий співець зустрів Евридіку, з любов'ю обійняв її. Відтоді вони були нерозлучні. Так розповідається про народження музики в античній міфології і поезії. Історія Орфея і Евридіки безсмертна. Тисячоліттями вона надихає на творчість багатьох людей –